Дитячий садок номер 2 Тернополя для дітей з вадами слуху та психомовного розвитку влітку на ремонт закривали не один місяць. За цей час відремонтували стіну. Ремонт можна було зробити й швидше, розповідає завідувач закладу Надія Безкоровайна. Проте одну із її сторін прикрашає керамічна плитка, яку, аби зберегти, потрібно було розбирати дуже обережно. Ми силами бюджету, міста, бюджетних коштів зробили такий ремонт. Матеріали були закуплені за бюджетні кошти, а весь ремонт робили робітники по обслуговуванню приміщення в садочку. Тобто на роботу не були використані гроші, ми своїми силами це зробили. Найпершою проблемою чи не усіх навчальних закладів міста є покрівлі, що протікають. Дитячий садок номер 2 – виняток. 10 років тому за гроші спонсорів з Німеччини відремонтували дах і дали гарантію на 30 років. Ми садочки, котрі мають по 45-50 років, і нам всім потрібно міняти частково вікна, частково двері. Ми не єдині в Україні і не єдині в нашому місті, у кого немає суперрошенівських майданчиків, але ми їх хочемо, і ніхто нам цього не заборонить. Ми всі писали, що нам ще потрібно і вікна деякі міняти, багато вікон вже замінено і силами спонсорів, і силами батьків, і силами міської ради. Комісія вже перевірила 32 навчальних заклади Тернополя. Зробили висновки. Проблема, яка на першому місці – покрівлі, на другому – труби для опалення, на третьому – сантехніка. В багатьох закладах потрібно замінювати вікна та двері. Пропозиції надходять від керівників закладів. Для того, щоб, коли ми будемо закладати кошти в бюджет на наступний рік, об'єктивно, в силу потреби, найнеобхідніше, кому, якому закладу першочергово треба виділити кошти, вчасно вони були виділені і мали можливість керівники закладів дошкільних, закладів і загальноосвітніх зробити ремонтні роботи. Начальник управління освіти Тернопільської міськради Ольга Похиляк каже, комісія визначатиме, у яких закладах ремонт робитимуть в першу чергу. Хочу наголосити ще на тому, на листопадову сесію, коли будуть виділятися кошти з бюджету розвитку, першочергово ми хочемо виділити кошти тим садочкам, де виховуються діти-інваліди. Перевірятиме комісія дитячі садки та школи Тернополя до 1 листопада.